А я скажу, цей день настав. У Києві почали демонтовувати пам'ятник Пушкину. Хто чекав, той діждався. У нас є навіть от відео, він уже такий прикрашений, бачите, кольоровий, святковий, покидає свій постамент. Тому хто чекав, той дочекався. Ще одного росіянина ми перемогли. А хто ж, як це в цьому було? А хто ж його посадить? Він же пам'ятник. Ну, він сидить, багато це, він. Хто його повалить? Нам, він же пам'ятник. Багато ви нам писали після розмови щодо ТЦК, після цих кадрів. Тут дуже великий, так, поки ми дивимося, як Пушкін падає, знімають його.